Всім привіт, це Микола Мага, і це черговий випуск магазина. Минулий жанровий випуск про панк-рок отримав купу позитивних відгуків, було купу заявок на продовження, і сьогодні ми це продовження якраз пропонуємо вам. Отож, сьогодні буде йти мова про українську народну музику, а саме про чорний метал. Окей, я зразу попереджаю, що це не є якийсь топ-виконавців, це не є якийсь історичний зріз, і тому ви тут не почуєте про якісь чорнометальні великі проєкти, великі гурти українські. Тобто тут не буде усіляких харківських гуртів відомих, тут не буде Люцифугума і тому подібного. Так як інформації про ці команди дуже багато, і кожен сам може їх знайти, багато хто чув, я не бачу сенсу в тому, щоб ще раз про них розповідати. Краще ми звернемо вашу увагу на молоді, цікаві, перспективні проєкти, бо вони цієї уваги заслуговують. Окей, почнемо, напевно, з найстатушнішого проєкту з цього списку. Це одесити White Ward. Гурт розпочав свою діяльність в далекому 2012 році. В період з 2012 по 2015 була записана і видана низка матеріалу, яка дала змогу гурту заявити про себе. Та справжній прорив стався в 2017 році, коли їх дебютний альбом вийшов на знаковому французькому лейблі Debemur Morti. Я правильно сказав? Сорі за мій французький. От, це була така суміш пост-блек-металу з нуарним джазом, саксофоном, стріп-хопом. Цей альбом був високо оцінений фанатами жанру по всьому світу, була купа позитивних реакцій, був хороший попит на нього, альбом купу раз перевидавався. Ну, якщо ми беремо дискографію White Ward, то особисто це мій найулюбленіший реліз цього гурту. Ну і далі історія розвивалась, вийшов другий повноформатний альбом гурту, який був музичним продовженням першого, тільки більш розвиненим, більш насищеним, більш пропрацьованим. Також гурт досить активно поїздив Європою, і, що цікаво, участь гурта була заявлена на фестивалі Roadburn, що, як для мене, є досить хорошим показником. Це дуже хорошим показником для вітчизняного акту. Та не так сталося, як гадалось, карантин, ніхто нікуди не поїхав. Та якби хлопці не склали руки. Вони записували новий матеріал, і от вже нещодавно, в минулому місяці, вийшов їх одноіменний міні-альбом двохтрековий. Як там лейбл цей ще раз називається? Debemur Morti. Debemur Morti, от. Що він так називається? Це 200-й реліз лейблу, ювілейний. Бачите, символізм присутній. Там, знову ж таки, два трека на 17 хвилин з запрошеним гостем, класний матеріал, класний звук, класна атмосфера. Ну і знову ж таки є інсайдик, який то там, то тут блимає, що скоро буде, чи в цьому році, чи вже в наступному, але досить скоро буде третій повноформатний альбом. Робота над ним ведеться, так що чекаємо. Окей, далі мова піде про ще один знаковий проєкт. На цей раз це проєкт одної людини, це Swarm. За цей проєкт відповідає харків'янин Сергій Ткаченко, раніше відомий як гітарист гурту «Заводь». У 2015-му Swarm випустив свій дебютний реліз. З того часу проєкт стабільно випускає нові релізи, які продовжують і розвивають вибраний музичний вектор. Вони стабільно отримують хороші відгуки по всьому світу. Там дуже велика підтримка на бендкемпі. Останній альбом цьогорічний вже традиційно порвав металічні топи бендкемпа по продажам і висів там декілька місяців. Як це дуже часто властиво для чорного металу, над гуртом є певний ореол таємничості,
інформації досить мало, хоча присутні деякі одиничні інтерв'ю Сергія, але все ж таки слідкувати за цим всім досить важко. Єдине, на що ми завжди можемо сподіватися, що на початку кожного року, так вже традиційно виходить, випускається новий реліз. Продовжуємо далі. Знов проєкт одної людини, знов герой, який штурмує топи Бендкемпа. Це миколаївський проєкт Кікаряк. Я не знаю, як це правильно вимовляти, ребята. Якщо що, напишіть в коментарях. Але, ну, як можу, так можу. Не суть. За даний проєкт відповідає людина під псевдонімом Crying Orc. О, і вона раніше була барабанщиком гурту Cuckoo's Nest. Метал ці назви. О, змек. За проєктом числиться вже два повноформатних альбома. Це такий собі меланхолічний бурзум. От. Хоча там десь хтось каже, що воно цей бачить цей вплив еміме. Ну, не суть. Коротше, це крута мелодійна меланхолічна робота, яка не вилазить з топів Бендкемпа вже декілька місяців. Про що це говорить? Це говорить про хорошу підтримку, хорошу реакцію і, ну, взагалі, приємно за, так сказати, вітчизняні проекти, благо наш чорний метал завжди міг. Окей, зараз буде досить нетиповий для нашої країни проект. Це, наскільки я розумію, кияни «They Came From Visions». Назва довга, нагадує мені назви металкор гуртів нульових. Вони там любили взяти купу слів і так кучу бахнути. От, ну, але зараз не про то. Це така собі музика під впливом всяких таких гуртів, як Yellow Eyes і Bowser, з естетикою такого кінематографічного горор-фольку. От. Анонімні музиканти, не зрозуміло, хто там грає конкретно. Просто, типу, зібралися, записали цей альбом і отримали кучу позитивних відгуків як від слухачів, так і від критиків тематичних видань. Ну, що я можу сказати? Мінус проєкта в тому, що, знов ж таки, не зрозуміло, чи буде щось далі. Не зрозуміло, де черпати про них інформацію, що воно таке, і взагалі чи буде продовження. Але якщо брати минулий рік, де виходило, ну, купа хороших жанрових релізів, це, але навіть серед цієї купи цей реліз вигідно виділяється своєю нетиповістю і якістю свого музичного матеріалу. Ну і зараз, напевно, самий найменш відомий і самий музично нетиповий проєкт з нашого списку. Це ужгородський проєкт «Фурув Геренду Фурував». Я зміг, я це вимовив. Окей, щоб ви розуміли, це з самого початку це шумовий проєкт. Тобто там перші два реліза – це «Noise Grind». Це там живі барабани, куча шуму, вокал. Далі там іде якийсь дрон-дум, знову ж таки, шумовий. Далі має місце spoken words. Тобто там від релізу до релізу мінялась музика. Тобто стержень був один, це noise. Але, типу, він обростав всяким різним цікавим. І от цього року вийшов черговий реліз проєкту під назвою Бегесадоматіка. Я опять зміг. Ну от, і із-за цього релізу даний проєкт потрапляє в цей список. Тому що, що ми тут маємо? Тут ми маємо такий шумовий блек під впливом Бехеріт, Гоатфаго і тому подібних гуртів. Тобто, щоб ви розуміли, це драм-машина, перегружений до всрачки бас, куча примочок шумить, вокал. І, ну, знову ж таки, це не типовий якийсь тремольний блек, це от якраз музика в сторону вище згаданих ранніх
Бехеріц з своїми певними напрацюваннями навколо цього. І саме з цим релізом гурт нарешті дебютував наживо. І знаєте, це дуже круто. Це такий собі театралізований, костюмований виступ з певною такою своєю атмосферою. Це цікаво і слухати, і дивитись, і гурт якось співпрацює прямо на виступі з публікою. Коротше, дуже круто. І наскільки я розумію, це був перший, але не останній раз. Гурт буде практикувати далі виступати наживо, якщо будуть мати місце виїзди за межі Ужгорода, і у вас буде можливість відвідати їх виступ, я вам дуже це рекомендую зробити. Ну і вже традиційно невеличкий блок в кінці випуску, де ми звертаємо вашу увагу ще на певну кількість цікавих гуртів, проєктів. Окей, з чорним металом ніби розібрались. Чекаємо ваших відгуків, чекаємо ваших пропозицій, будемо старатись знімати подібні тематичні випуски далі. Час покаже. Нравиться — став лайк, не нравиться — став дизлайк, підписуйся на канал, жми колокольчик, якщо хочеш — поширюй відео, пиши коментарі, підписуйся на нас на Патреоні. Коротше, ви і так нічого цього не зробите, якщо до цього це не зробили, я це все знаю, але я це мушу казати кожний випуск. Також підписуйтесь на мій канал на Телеграмі Магазин, я там пишу про різну музику. Коротше, до наступного разу, побачимось.